Брови сьогодні набувають особливої актуальності. Вважаю, що саме вони є візитівкою кожної жінки. Тренди на них постійно змінюються. І за ними треба завжди слідкувати, тому щоб не виглядати, як мінімум, недолуго. Все про брови сьогодні дізнаєтеся від спеціалістки, візажистки-бровистки Наталії Смик. Наталя Смик – співвласниця студії краси Nice Look. Привіт, Наталочко. Привіт. Який настрій сьогодні? Чудовий. Окей, давай ми поговоримо спочатку про те, як ти організувала свій бізнес. Це важливо. Ти досить молода, юна і вже така перспективна. Як давно ти працюєш в цій сфері? Працюю вже близько 4 років. Угу. То це дуже насправді багато. А як прийшла ця професія? Ну, насправді, мені завжди подобалось робити брови, робити макіяжі. Завжди через це все проходили мої подруги. Ну, і, напевно, багато чого дали відео з Ютубу. Тобто, так я починала вчитися. А далі були професійні курси? Так, далі були професійні курси. Тобто, вже далі більш серйозніше. Насправді, робота з людьми не така вже й проста. Тому що є різні люди, кажуть, є вампіри, які забирають енергію, є такі люди, які додають. Тобі важко працювати чи складно? О, чи складно, чи легко працювати з людьми? Плюси так, і мінуси такої роботи. Ну, що насправді дійсно ми працюємо кожного дня з різними людьми, але мені здається, за рахунок того, що в мене такий спокійний характер, тобто я з легкістю можу працювати з різними клієнтами, тобто для мене це не є складно. Супер. Ти є співвласницею студії краси. Так. Як виникла ідея таке свою справу започаткувати? Ну, насправді, це була така своя мрія – мати щось своє, свій куточок. Тобто, де ти сама влаштовуєш свою роботу і, як би сказати, не підлаштовуєшся під когось. Тобто це дуже... Це ідеальний варіант. Так, це ідеальний варіант, коли і знайшла людину, з якою ти можеш це разом зробити, так? Так, так, це моя подруга. Супер. Так. Треба перерахувати своїх подруг і з кимось починати таке свою справу. Добре, чи були такі моменти, коли тобі хотілося просто все залишити, кинути, втомилася? Все, не хочу нічого, йду зовсім в іншу. До речі, навчалася ти де? Де я навчалась, боже, я відвідала дуже багато різних майстер-класів по Україні. А те, що не стосується, справи краси, чи ти маєш якусь іншу освіту? Так, в мене дві освіти. Перша моя освіта – це модельєр одягу, а друга моя освіта – це фінансист. О! Ну, як бачите, працюю я зовсім в іншій сфері. Так от, чи були такі моменти, коли хотілося лишити все, що стосується краси, і піти у фінанси? Ну, насправді, як би важко чи легко не було мені у цій професії, ніколи не було такого моменту, що хотілося опустити руки і все залишити. Насправді, такого не було, і тому дуже рада. Супер. А які риси характеру тобі допомагають йти своєю дорогою? Як гадаєш? Напевно, першу – це наполегливість. Тобто, завжди потрібно ставити собі ціль і до неї йти. Стараюся і дотримуватися таких цілей в житті. Супер. Клас. Ну, а тепер прийшов час зробити нам такий міні-майстер-клас, як робити брови. У нас є асистент, можна сказати, і я хочу запросити Юлечку до студії, тому що зараз на Юлі Наталя якраз буде... Проходь, будь ласка, Наталя буде показувати, як правильно робити брови, так? Які взагалі брови ще сьогодні актуальні, скажи, Наталя? Так. Які тренди? Ну, насправді, зараз таких два тренди. В першу чергу, це брови фарбування фарбою або хною з акцентом на нижню лінію. Тобто, отке називається, іншими словами, об'ємне фарбування. Коли в першу чергу акцент йде на нижній зріз, і зверху брівка більш така природня, легка, не підстрижена. То фарбою чи хною? Одразу хочу сказати, це вже залежить від результату, якого ми хочемо отримати. Тобто, якщо ми хочемо більш світліші брови, тобто не такі чіткі, тоді краще обирати фарбу. Якщо більше подобається графічна форма брів, тоді краще обирати хною. Хоча хочу додати від себе, що якщо прийти до хорошого майстра, то це не залежить, чи це фарба, чи це хна, тобто брови можна зробити природніми. І ще один такий тренд, напевно, всі про нього чули, це довготривала укладка брів. Дуже часто це називають ще брови молодої вовчиці, тобто коли після процедури брови виглядають густо, тобто вони причесані до верху,
виглядає це все дуже красиво. Угу. Зараз я хочу показати, як оформляти брови в домашніх умовах. Угу. В домашніх умовах, супер. Так. Розпочинаємо ми з чого? Будемо ми розпочинати з олівчика. Тобто найкраще обирати олівчик такий, який не потрібно підстригати. Тобто це механічний олівчик, він є досить тоненьким. Угу. Тобто за рахунок цього ми можемо імітувати прям волосочки. Дуже гарно. Починаємо завжди оформлення брів з нижньої лінії. Угу. Дуже легко проходжуся, роблю її більш чіткішою. І тоді вже дуже м'яко починаю, так ніби домальовуючи волосочки. Угу. А колір, який олівця варто обирати? Дивіться, найкраще, якщо це блондинка, обирати на тон 2 відтіночок темніший. Якщо, так як дівчинка, у нас такий шатен, тобто бажано підбирати олівчик в тон волосся. І навпаки, якщо це брюнетка, краще підбирати відтіночок світліший. І так легенько, легенькими штришками заповнюю форму. Після цього дуже зручно, коли олівчик має з іншої сторони щіточку, тобто ми переходимося і це все розташовуємо щіточкою. Важливо не перестаратися з бровами. Брови – це, звісно, класно, але це все має бути в міру. Тобто набагато гарніше виглядає, коли вони природні. На щастя, тренд на такі суперброви так. вже відійшов. Коли йшли вперед брови, далі дівчина. Так, було таке, коли всі хотіли чим потемніше, чим поширше. Зараз це все трішки відійшло. І навпаки, така в моді більш натуральність. Угу. Тобто десь тон, два максимум можуть бути темніші, так, ніж трошки ближче до мене. Угу. Якою має бути густина брів? Це вже залежить від того, що в нас від природи. В першу чергу відштовхуємося тільки від цього. Ну, стараємося підбирати по формі обличчя, форму брів. Якщо в нас обличчя буде більш таке овальне, тобто брови будуть підходити будь-якої форми. Uh-huh. Якщо обличчя навпаки в нас квадратне, краще підбирати форму більш таку круглішу. І навпаки, якщо обличчя буде квадратне, навпаки хочеться додати якоїсь плавності і робимо брови з таким плавнішим вигином. Uh-huh. Так, і знову причіси. Також дуже рекомендую самий початок не малювати, тобто легенько просто підтушувати, підтягнути сюди відтіночок. Скільки часу займає те, щоб правильно зранку зробити свої брови, ну, нафарбувати, так. укласти? Якщо ви відвідуєте бровмайстра, відповідно, форма вже у вас є, там десь трошки підмалювати, я думаю, це хвилинок 5. Угу. Важче тим дівчатам, в кого немає форми і кому треба самому все наново, тобто собі будувати. Угу. Так, зараз я пройшлася олівчиком. Трошки підчесала. І наступний етап – це я хочу зафіксувати всі волосочки гелем для брів. Угу. До речі, яка форма обличчя нашої героїні? Вона більш овальна, бачу, що трошечки є явно виражена нижня челюсть, тобто вона більш овальна, ніж таким квадратним. Угу. Так, наступний етап. Так, я ще перед тим візьму, пройдуся консилером. Консилер, знаємо, він має бути на тон 2 світліший від самого тонального засобу. Угу. Маленька кісточка скошена. І консилером буду підчищати форму, тобто буду проходитися знову ж таки по нижньому зрізу. Очки вниз. А що це означає підчищати форму? Тобто я консилером проходжуся по нижній лінії. Таким самим uh-huh. роблю брови більш акуратнішими. Uh-huh. Якщо там десь є якісь волосочки знизу, це все гарно забирається візуально. Так. Круто. Так, і проходжуся. Тобто важливо і ту лінію підчистити, але необхідно її також стушувати. Тобто не має бути видно, що ми тут щось малювали. Uh-huh. А чим зараз найактуальніше забирати зайві волоски, от коли робиться корекція брів? Дивіться, зараз найпопулярнішим є
корекція воску. Тому що це процедура така більш легша, ніж пінцетом, тобто не так клієнта болить. Після корекції брів воском волосочки не так швидко відростають, так як воск він забирає волосочки з корінчиком. Відповідно, брови не так швидко будуть відростати, що також є плюсом. Забирається весь такий дрібненький пушочок. Але, тобто, є дівчата, які вибирають також і пінцет. А я ще бачила, ниткою теж забирають. Також і ниткою забирають. Я не практикую, тому що все ж таки вважаю нитку трошки такою зажорсткою для корекції. Краще, мені здається, обирати такі більш легші засоби, тобто, щоб клієнтів не мучити. Я взагалі не люблю мучити, щоб боліло. Так, і друге. Ви, я так розумію, на фінішній прямій? Так. Зараз я ще проведу трошечки консилером нижню лінію і в самому кінці зафіксую це все гелем. Таким самим брови зроблю об'ємнішими. Вони будуть красиво вложені. Клас. Стушовую вниз. А довго тривала укладка брів? Так. Популярна процедура сьогодні? Так. Коли я починала рік тому робити укладку, пам'ятаю, що в Тернополі ніхто особо не робив. І процедура не користувалась такою популярністю. Проте зараз все більше і більше дівчат пробують дану процедуру. Тому що самі можемо побачити, тобто, наскільки брови кардинально змінюються після процедури. Так, і наостанок фіксуємо. І фіксується все гелем. А ще щодо фарбування, ми олівчиком промалювали. Є ще які варіанти? Це вже залежить, знову ж таки, від результату. Якщо олівчик – це такий варіант, яким можна зробити і достатньо насичені брови, і достатньо легкі. Залежить від того, як ми сильно натискаємо. Так? Якщо говорити про більш такі легші варіанти – це тіні для брів. Вони дають саму таку легку тінь. Ну і третій варіант, коли вже у нас неправильна форма, коли брови недостатньо густі, обирають помадки для брів, тому що вони є більш такими структурнішими. Так, і причісую волосочки. До речі, заодно покажу, як правильно користуватися гелем. Спочатку гель необхідно розподілити по всій брові, аж тільки тоді повертаємося до початку і задаємо їм форму. Клас. Ось так. Так, і вовчиця майже готова. Так. Так, трендові брови готові. В принципі, все. Супер. Ось такий в нас вийшов результат. Дуже гарно, насправді дуже природньо. Таке враження, що це абсолютно не підфарбовані, бо дуже виглядає все природньо. Так. Спасибі. Так, Наталочко, дякую, дякую, Юля. Наталь, присядьте, в нас ще залишилось буквально зовсім трішки. Твої побажання для наших глядачок про догляд за собою, за своїми бровами? В першу чергу хотілося б порекомендувати не експериментувати в домашніх умовах – фарбування, корекцію і так далі. Я раджу довіритися досвідченому майстру і вже після того, тобто підмальовувати собі зранку, відповідно, ми розуміємо, що це займає набагато менше часу і впевнено можна сказати, що форма брів не буде зіпсованою. Чого точно не треба робити сьогодні, дівчата? В першу чергу це чорних брів. Тобто забудьтеся про чорні олівці, чорні тіні, сірі тіні. Зараз максимально в моді натуральність. Тобто популярна це такі коричневі відтіночки, не сильно темні. Супер. Наталочко, дякую тобі за такий вдалий початок дня. Я бажаю тобі гарного настрою. Друзі, ви залишайтеся такими ж гарними, залишайтеся такими природніми, якими ви є. Нагадаю, що в нас в гостях сьогодні була Наталя Смик, візажистка, бровистка, співвласниця студії краси Nice Look. Хай все буде nice. Дякую. Залишайтеся з нами.